Друзі, як вам така троянда? Красавиця. Буквально висоту 15-20 сантиметрів. Ця троянда вийшла з зими. Видно було, що пропало. Корінь ми викопали. Ну, видно, остався якийсь кусочок кореня, що вона виросла і дала таку красу. Дуже гарненька, красива трояндочка. Йдемо далі. Може, ще щось знайдемо красивого. Тетяна трояндочка. А як вам така краса? Трояндочка Ель Торо. Красива. Це вона вже цвіте. Зараз другий чи третій раз. Трояндочка Ель Торо. Невисочка, невисока, но красива. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо красивого. Троянда Ель Торо. А як вам така краса, трояндочка? Красива. Друзі, а як вам така краса? Троянда супер-трупер. Це яскрава, помітна троянда. Квітка махрова, красивої класичної форми. Досить велика, 7-9 сантиметрів в діаметрі. Пелюстки пофарбовані вражаючий помаранчевий колір з мідним переливом. Вона розпускається в невеликих по двох-трьох суцвіттях або по одному на стеблах. У процесі розкриття фарбування стає все більш яскравим, цвітіння багате. Пелюстки не страждають при дощі, запах квітки легкий, кущ акуратний, густий, невисокий, близько 60-80 сантиметрів. І в ширину до 60 сантиметрів. Сорт з високою стійкістю до захворювань. Має високу морозостойкість. Ця троянда Super Trooper була посаджена восени 2023 року. Красиво, так, друзі? Трояндочка Super Trooper. Вона не на даний момент трояндочка не дуже висока. Десь сантиметрів до 40. Ну, це ж її ще року нема. Трояндочки ці. Розростеться і буде дуже-дуже красивий кущ троянди. Підемо ще щось знайдемо красиво та цікавого.